Піклування про своїх клієнтів є невід'ємною частиною маркетингової політики будь-якої компанії, яка дбає про розвиток. З березня 2000 року постійних клієнтів компанії Aerosfit об'єднує клуб «Меридіан», членство у якому дозволяє отримувати додаткові послуги і певні бонуси. Це для авіакомпанії світу традиційна система, заохочувальна програма, яка призначена для пасажирів, які дуже часто користуються послугами авіакомпаній. Є шкала балів, які отримує кожен учасник програми, вони накопичуються, можна отримати при певній кількості балів безоплатний політ або підвищення в класі обслуговування, або знижки на сервісні послуги в інших підприємствах сфери послуг, які є партнерами авіакомпанії. Вступ до клубу є безкоштовною акцією. Для цього достатньо, наприклад, під час рейсу заповнити анкету і передати її персоналу літака, чи направити за вказаною адресою поштою. Невдовзі аеросвітівці започаткують нові заохочувальні проекти – дитячі, сімейні та корпоративні. До партнерів клубу залучаються і представники сфери послуг. Це дозволяє учасникам програми отримувати пільги на сервіс у готелях, ресторанах і розважальних центрах.